Слава Україні! Розпочалася 525-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Сопича Сумської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Зокрема, це залізний міст. Галаганівка Чернігівської області, Шпиль, Юнаківка, Атинське, Басівка, Рожковичі, Сумської області та Уди, Козача-Лопань, Петропавлівка, Нестерне і Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Западне, Куп'янськ та Кислівка Харківської області.